Вітаю, шановні. Крапельний полив і все про нього. Дивіться, отака в мене йде магістральна трубка, звичайна 16-та трубка. Тут крапельна. Чому? Тому що у мене невеличка тут діляночка і її вистачає цілком. От. Тобто тут 2% всього-навсього. Якщо було б більше, то треба було б сюди хоча б 20-ту трубу товщу на магістральну. А від неї вже випускати. І зараз покажу, як я буду робити такі крапельниці. Раніше мав. От. А потім почав робити отакі от. І зараз розкажу все ж таки, як краще робити. Отже, крапельний полив. Але спочатку покажу серце. Ось воно. Дивіться. Gardena Easy Control. Оцей пристрій я купував ще в 2019 році, тобто йому вже 6 років. На зиму він скручується, знімається. І наскільки це легко зробити, дивіться. Тут швидкозйомний знімач, а тут так само, тобто, вращається оця шайба, чи гайка американка, як вона називається. Є сіточка і є прокладка гумова, і є батарейка до неї, отака. От 6 років, це друга батарейка. Мабуть, вона вже підсіла, я не знаю. Не пробував, зараз спробуємо. І покажу, як я його встановлю. Тобто на зиму обов'язково знімаю. Чому? Тому що, якщо в ньому буде вода, вона замерзне, розмерзнеться. А зараз час встановити його назад. Тобто оце в мене виходить. Отака звичайна... Що тут у нас? Звичайна... А, це його ж, накручена на мідну, я навіть не скручував, пластикова шайба, яка з ним йшла в комплекті. От, я все беру, отак і прикручую. До прокладки. Тобто руками, без ключів, затискаю. Отак, все. Це буду тримати. А з іншого боку підключаю швидкоз'ємний знімач. От. Це було зроблено на швидку руку. Тобто вся була проблема купити цей пристрій за 1000 гривень, на той момент він коштував. І все. Підключили. Тепер можна вставити батарейку. Ось так. В такому воно вигляді. За літо сюди наповзає багато цих слизнів. Тому воно отаке потім трохи вичищає його. І воно далі собі працює. Вставляємо крону, значить, так, плюс до плюса, мінус до мінуса. О, запрацювало, дивіться. Тобто вже десь 3 роки ця крона, вона досі працює. І причому ж воно працює весь сезон. Отак. Все, закрили. Все. Керування дуже просте, показувати його не буду. В цьому немає сенсу, воно дуже просте. Натиснули, воно пішло, або ж через який час, скільки разів на добу. І ось добовий режим. Далі ходімо збирати краплю. Повертаємось до краплі, значить, що нам потрібно? Обов'язково потрібен фен. Тому що ці трубки треба нагрівати, тоді воно на фітінг дуже добре сідає. І не треба ніяких зусиль. От, а інакше можна руки повідривати. Отакі краніки потрібні. Ось вони. Є різних модифікацій. Це, ну, самі дешеві. Але от важливо, щоб вони самі такі були для тієї трубки. От. Отакі крапельниці. От, вони дуже дешеві. І вони регулюються. Фонтанчик, крапля там, чи ще щось. І кінцевики. Такі або будь-які інші. От. І тепер покажу. Оце бухта сліпої краплі. Саме дешева. Саме дешева і вона дуже довго служить. В ній немає крапельниць. Ось вони. Їх треба проробляти на той відстані, який вам потрібно. Далі. Ось таку крапельницю я купував. З такими крапельницями. Така сама трубка з крапельницями.
вони або буває, що починають литися дуже сильно, їх доводиться просто замотувати ізолентою. Або ж вони зовсім не ллються. Їх треба тоді розколупувати, щоб вони хоча б починали крапати. Починаєш розколупувати, вони починають литися. І це дуже незручно. З цими крапельницями трубка коштує набагато дорожче. І відповідно вона не діє. От зараз покажу. Ось вона ця трубка. Ось замотана вже ця крапельниця ізолентою, тому що з неї просто лється як з відра. А поруч поставлена така крапельниця, яка регулюється. В чому плюс цієї крапельниці? Зіпсувалась, висунули, викинули, вставили іншу. Все. Отак воно працює. Це самий ефективний варіант. Ще є ось така трубка. Це сама дешева трубка, яка служить зазвичай один сезон, максимум два. От. І якщо на ній от крапельниці, як тут, через 20 см, в цьому немає сенсу. Тоді простіше вже взяти оці крапельниці. Або ж ця трубка може мати сенс тільки в тому випадку, якщо це рядок, де треба суцільно поливати, наприклад, моркву або цибулю. Тоді треба, щоб крапельниця була через 10 см. 1-2 сезони вона вам відслужила, і ви її викинули на смітник. От. Відкидаємо це. Оця крапельниця, ось вони вже стоять. Скільки вже? 6 років. Я думаю, що вона ще 6 простоїть. Тобто вона жорстка, на сонці не розкладається. Тобто це виходить найефективніший варіант. Як довго ці прослужать, я не знаю. От вон вони стоять, це один рік вони простояли, це другий пішов рік. Далі я покажу ці крапельниці. Коштують вони копійки. Ну, зараз буду збирати, от вже з цієї сліпої трубки, міняти оці всі краники з цих. Бачите, які вони стають. Міняти на оці нові, теж такі самі. І прокладати сліпу трубку. І робити такі от дироколом робиться дірочка, вставляється крапельниця, все дуже легко і просто робиться. Ось так проведено крапельний полив. Бачили, доволі нескладно це робиться з допомогою сліпої трубки. Тепер потрібен такий проколювач. Зараз його в мене немає. Це я покажу в окремому відео. Вже можна висаджувати кущики. Потім під кожним кущиком проколюється і вставляється така крапельниця. От. Доволі все просто. На цьому все. Дякую всім за увагу. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Всім пока!